Вдячність до людей, які захищають нашу батьківщину, безмежна. Вони заслуговують на повагу, підтримку та турботу. Тож волонтери на чолі з головою волонтерської організації «Допоможемо воїнам Петрівщини» Аллою Горністовою завітали привітати з новорічними святами юнака, який відчув на собі усі жахіття війни, витримав величезну кількість складних операцій і надалі продовжує боротися за своє здоров'я та незалежність нашої батьківщини. Там он даже лежить, це побажали тебе привітати з Богдановки. О, з Новим Роком, мама, з Різдвом, щоб ти виздоравлював. У вас такий хлопець гарний. Так, хлопець гарний. Прекрасно, що ти на ноги став. Передаються тобі найкращі побажання. У вас все в житті було хорошо. А саме головне, що ноги бігали, голова працювала. Одійти і влаштувати в цьому житті. Де ти народився, яким чином ти попав у армію? Розкажи, як оцей випадок стався? Ну, тут народився. Школу в Володимирівці заканчував. Ну, після школи вчитися в Кривий Рог поступив. Ну, водитель, слесар-ремонтник. Після училища забрали в армію на срочну службу в Дісну в 16-му году. Після Дісни прийшов, пішов на контракт. Младшим сержантом прийшов? Так, да, младшим сержантом. А от Дісні спеціальність, які війська були, яка спеціальність? Танки, командир танка 34. Ти навчався, да? Да. О, то ти маєш на увазі спеціальність, так? Да. Таку. І молодший сержант да. Отримав? Молодчина. А йшов через військомат Жовтоводський? Ні, через Донецьку область. Тобто ти там звернувся чи прямо в частину? Ну, в час, так, да, поїхали і там вже оформилися. Яка в тебе частина? Це там, де батько, так? Да? Да. А яка ж частина? 64-та. 64-та окремо механізована. Бахмут. Бахмут. Ну і розкажи, ким ти був і... Відповідно, як стався випадок цей? Ну, був катілаж, потім пересів на машину на ЗІЛ-131. Їздив, наїхав на ТМ-72. Що таке ТМ-72? Протитанкова піхотна міна. Як в цілому живим залишився? Повезло. Казав доктор, рубашки рвився. Бо глянувся, так? Да? О, скільки у вас машин їхало? Ну, трішки детальніше про це. Троє, один кузові і двоє в кабіні. Один мене ще витягував. Спасав. На лівим колесом якраз ми наїхали переднім, підо мною. Воно зірвало. Це якраз під тобою. Угу. Це, звісно, таке дійсно. А як тоді, оце, допустимо, забрали їх туди, транспорт, десь в дорозі їхали, мабуть? Ну так, да, ну тому медики приїхали, я тоді вже нічого не чувствував, так, до ПЛС-а. Окололи мене, ну тоді вже Сєвєродонецький. То вже проснувся апарати на ногах, потім я на Харків, з Харкова на Львов, я це постійно в Львові. Сережа, ну от, а стався випадок, під яким селом чи селом? Золоте. Під Золотим, так. Да. Це там, де ці бойові дії велися, бо да. Це зараз. Луганська область. Да. Тривала та складна реабілітація забрала величезну кількість зусиль і емоцій. Сльози рідних, які ранили душу. Фізичний біль. Сергій пройшов. Усе витримав. А материнське серце до сих пір болить. Узнала, позвонили, зразу нічого не сказали. Сказали, ну, так постепенно. Сказали, що попав під обстріл зразу. І трошечки там зацепило ножку, зеленкою помажуть і відпустять. Боже. А серце материнське, знаєте, як воно відчуває, що щось не то. А потім постепенно, і на слідчий день я вже в Харкові в нього була. В реанімації. Глянула, що дитина моя лежить труп. Господи. Спасибо. Врачам, людям цим не байдуже. Витягли, спасли мої дитини. Скільки операцій? 19. Оце 19-та зубки. А так 18? 18 тяжких операцій. Праву ножку хотіли ампутувати. То спасіба спасли. Не переживалось там нічого. Там. Я зайшла до доктора вже во Львові. Він каже, пані Наталі, що я можу сказати? Це катастрофа, каже. Понимаєте, як всіх хрящики, все оце, воно все розроблене, там каша. Каша. І оце каже, нам надає його все це, а воно не приживається, а воно ніяк, бо там, виходить, якась, щоб йшло якесь зараження. Ну, і тож сказав врач, що будемо надіятися, на ножки поставив. Ну, каже, дуже треба время, реабілітація потім через, ну, слава, спасли, поставили на ножки дитину. Ви ж бачили, як ми приїхали 2 місяці назад?
Боже, я так попереживала там во Львові, якраз виписували це в відпуск, воно пустився дощ, дали скору, по поті скора пробила колісо, ну, збори допомоги доїхали до ЖД вокзалу. Потім там теж підійшла до начальника станції, дали нам двох мужчин, вони Сережку, там вже такі ступеньки, так підніматися на перон, дуже цей. Сережку помогли, звісно, теж. Хотіли благодарити, давали гроші, не взяли. Ні, здоров'я вам, да, не взяли. Посадили в поїзд, в вагон, хорошо, там і проводничка така хороша жінка. І теж доїжджаємо вже до Криворога, вона зазвонилася ж з начальником охрани цього станції, теж два чоловіка теж нам дали. Так, а я вдячна проценту, коли сказала, що говорю, хлопчику цього приїжджають, він однозначно о, і машину. Павло Олексійович, його ж машина така, ми, звісно, якби в другій машині, нам погано було, Павло, звісно, здорова машина, ти теж вдячна, що воно так тоді. І хорошо приїхали, то ми трошечки вдома тоді ще з колясочкою на двір, а потім постепенно Юля йому масажі кожен вечір на ножках, і слава Богу, і почав одразу по чуть-чуть. Юля придержує, він то по хаті, ну маленька хата, у нас немає до резинації, а тут така грязіще пішло, на вулицю не вийдеш. Поки місць так трошки було, вони по вулиці ходили, поясок, Юля його підтримує ззаді. А потім вдома почав по чуть-чуть, вже без костелів, і вона двірше з костелями, звісно. А як ще хотіла, то ж сказала, за ту ножку заправу, що це, і він же ж не признавався нам. А я дзвонимо, чую, що моя дитина як зациклася, щось не то. Починаємо, він, в мене все нормально, все, мені нема коли. Що там в госпіталі робити, що нема коли тобі? Ну як? Вони балакати не хотіли вообще з нами. Потім признались нам. Йому 25 років було 8 іюня. Я приїхала, якраз бабушка Сережа в один день родилась. І бабушка, я бабушка на день рождения Сережки. Ну, треба, і я приїхала маму поздравляти. А тут теж нас там є там волонтери в Львові. Дзвонять і поздравляють, ну, типа, день рождения вашого сина, поздравляємо вас. Ну, звісно, сльози, радості. Потім вона каже, ну я вам тепер зараз все признаюсь, вже все позаді. І оце вона мені так зопало так. Ви знаєте, що Сережі хотіла потірати праву ножку, а я нічого не можу сказати, Боже, перекрило тут все, я нічого не знала. Сереж, ти знав, знав, чого ти не сказав? Ні мені, ні Юлі не сказав. Тут, звісно, сльози, ми в слідчі, через неділю, да, ми до нього тоді поїхали, а він і каже, зачем я буду казати, все одно б я не дав, щоб ножку відрізали. Ну, а я б не дав, зачем я буду казати. А тільки я Юліні слова запомнила, вона каже, Сереж, ти запомни, навіть якщо б тебе двох ног не було, все одно б я тебе не просила. А реабілітація, що включає, які процедури реабілітація включає? Там басейн є, басейн. Да, Сережа теж басейн назначали йому. І там різні, ну йому там бігові дорожки, оце велосипеди, ага, оце все, там турніки, оце все для ножок, да. І там не один реабілітолог, там, допустимо, Сережі, там Ваня був реабілітолог, там другого, там і там. Каже, займається, так. Прикріплена людина, да, яка веде. Да, Сережа на таке время, він оце з ним займається, там час чи там скільки, він бачить, тож там і на ножки ставили по коридору. Ми якраз там були, як Сережу перший раз на ножки поставили. Ми знімали, сльози радості були, що перші шажочки. Боже, да, це материнське серце. Ще, звісно, так ножки трусилися і так, потягувавши ножку, ну, не піднімавши толком, а потім постійно, кожен день, нас навіть цілий басейн пускали, що ми там зараз знімали, фотографували. Ми сидимо на лавочці, його знімаємо, він в басейні там займається. Реабілітація подальша, раз. І ще із формуванням зубів і челюсті, так, буде? Ні, вже зробили, залишилось покручувати. Йому, йому зробили операцію, пластину поставили, там наростили кость. І в Дніпро ми два рази їздили, як були це, йому дали времени. Постав, ну не може щоб він. Щоб позаростало, так. Да. Времені оці, ці 4 штучки, він не може в них. А тепер оце ж в Дніпрі йому сказали, що тепер повинно пройти 2-3 місяці, щоб воно там все позашивало, і вони тепер йому во Львові повкручують 4 оцих, що в нього нема зуб. І, ну, звісно, від лікарства, де цих всіх посипалися в нього, він до 25 років не знав таке стоматолог. Ми думаємо, може місяць там побуде, не більше. І спиться ще треба стати. І спиться ще в ножки, це ж там стоїть, ще витягнуті. Це вони витягнуть. За границю. Ну, а там, звісно, готують його на заграницю. Там не признавалися чого, тому ж теж у нас з Сережею постійно це утром, допустимо, число там 9, я дзвоню, або він дзвонить, все там нормально, ніч пройшла нормально, все. Потім через время дзвоню, він, мам, я на виїзді, я перезвоню тобі. Якраз той день, 19 марта, в 3 день рождения. Врач каже, 3 день рождения. Каже, я мам на виїзді, я перезвоню тобі. А чоловік якраз, вони поїхали продукти, дав Бахмут. Дзвоню, вже після обід дзвоню. Мам, я ще не на місці, я буду на місці, перезвоню. Хорошо, сонок, тільки ж ти перезвони обов'язково. Хорошо.
вже все обід, вже время, вже під вечір, не дзвони, Сережа. Дзвоню до чоловіка, він каже, Наташа, я в Бахмуті. А я потім опять до Сережі, вже телефон не відповідає, вже абонент не може підняти ваш дзвінок. А вже серце отак, вже чувствує, що щось не то. Опять же дзвоню, так і ні, опять до чоловіка дзвоню, а чоловік уже знає, не признається ж мені. Наташа, я в Бахмуті, я буду на місці, потім тобі подзвоню. Він, мабуть, пішов на ряд. А телефон? Він не бере телефон з собою, не взяв. Та не може бути такого, він телефон з собою бере, ну я це не брав. Вже не на місці душа, все, приїхав чоловік з Бахмута, вже його, звісно, хлопці ж позвонили, все розказали, що Сережі таке все. Дзвоню, він вже збрасує, номера телефону, ну, мій телефон вже номер. Такі ж опять дозвонилася, вже в мене нерви, вже отаку всі тіліпає. Він пішов на ряд, він телефон не взяв, пішов на ряд. Та ні ж таки, неправда. І через кожні 5 минут дзвоню. Тоді ж признався, каже, та там чуть-чуть його ножку заділо, зеленку зараз помажуть і відпустять до цей. Та така зеленка. Хлопці йому там кажуть, ти ж не кажи нічого, ну, жінки не кажи, бо... А я вже накрутила сама себе, вже все, вже там як вобла реву, вже отут губу так тяне, вже синіє. Та слава Богу, прийшла подруга моя, Іна, лікарні робить. Та накапала мені, та я трошки таке цілу ніч провила, і наутро чоловік приїхав, і ми вже на Харків поїхали до Сережі. No. А там теж в Харків теж приїхали, пустили в реанімацію, ну, потім вигнали мене благополучно з реанімації, там крику наробила, мене там під капельницю теж капали, кололи, і, в общем, остановила, успокоїлася, все, вже тоді як зайшла така, як своя. Ну, спочатку в Харків, да, привезли. В Харків в реанімації він лежав, да. Він там скільки ти, неділі дві, наверное, да? Ну, почти місяць. Ну, я там коло нього була, потім його на Львов, а я додому сюди, потім його на Львов, і я на слідчий, через три дні, як його привезли в Львов, і одразу приїхав до нього в Львов. Уже він тоді був в палаті, я коло нього була. Звісно, да. Богу спасибі. Матері таке пройти. Да, матері пройти, це не дай. І це приходимо, і хостел там дали безплатно, хостел там, і це утром. Він спить, а я вже коло нього сиджу, а мій сестра, та ви б там вдома ну, поспали в хостелі довше, та який там довше, а він спить, а б до коло нього. А там такі хлопчики лежачі, то теж їм чай, і тому чай, тому кофе зроблю, тому, і навіть і виносила, і сундучки. Да, санітарка каже, та й на що я сиджу, що мені важко. Такі ж самі діти, це ми його особисто, а ті діти наші. Да, є такі, да, в основному, да, молоді хлопчики, такі як діти, ну. А во Львові теж там всі так його люблять, там всі кажуть, у нього такий позитив, да, Юлька, нам би хоч би трошки його позитивчик. Болить у нього, чи не болить, постійно з улибкою, постійно це розпитати к медсестрі, як у вас справи, як у вас там вдома, як там все це. Розпитає їх, вони йому все розказують, це уїжджає, мов, такий хлопчик позитивний, так воно буде, ну, типа, ну, да, без нього скучно. Сережа, а в цілому от, госпіталь, все, допустимо, з обладнання, з ліків, чи нічого не доводилось докупляти іменно такого, ну, лікувального характеру? Ні, ясно, що їжа там, все було, так? Да? Ну, їжа там, волонтери теж хорошо допомагають. Хороші волонтери, так? Так, теж молодці такі хороші теж. І врачі хороші, щоб не спитав, там не все розкажуть, все, ну. Время, кажеш, надо все. Госпіталь, скільки людей таких, що ой, там такий здоровий госпіталь, там не один, построїв багато, реабілітація, оце ж. У мирне життя Сергій повернувся разом із своєю коханою, з якою їх звела війна. Дуже, ми будемо говорити так, м'яко кажучи, настроєно і були проти оцього роз'єднання військ, розведення військ, мотивуючи тим, що ворог підступе і наші території, мол, так далі. Ну, багато є людей, я думаю, можливо, не розуміють ситуації, можливо, знаєте, кожен має хата з краю, або отут я живу, я за це переживаю, а інше. О, як люди в цілому, вони сприйняли позитивно це розведення? Не всі. Не всі, так? Да? Особливо село Катеринівка, що там рядом з нами знаходиться, там була половина населення проти розведення. То, що, от, як ви говорите, всі боялися, що та сторона зайде, захватить, як було і в 2014 році. Наши отошли, та сторона подошла, захватила позиции. Чтоб потом в 15-м они же за эти же позиции опять воевали, наши их выгоняли. Из-за этого, да, никто не хотел. Кто был против, кто не против. Ну, большая часть были против разведения. А зараз, яка ситуація? Бойові дії є в розведеному районі? Ну, от у вас, зокрема, тут немає там, де бабуся? Зараз тишина, виходить. Ну, поставили там у нас на перекрестке блокпост. У шкільні роки
Сергій був старанним учнем, мав хорошу поведінку. Свіча до у Володимирівки. О, і говорили, що тоді Сережа якраз був в госпіталі, і класна керівниця відзивалася, і вчителі, що це спокійний, милий хлопчик, сидів на уроках, такий і очі. Очі, це, Сережа, це, так, вчительки всі пам'ятають очі, це такі очі гарні у його, і такий, ну, допустимо, ну, хороша, позитивна людина. І завжди, можна я теж подобавлю? Оце яке-небудь собрання, в школі ж собрання, і там у нас була Паша Сергіївна, класний керівник української мови, така пожила вже жінка. І це на собранні починається, розказується, там доходить очередь за Сережу. Вона каже, ну що я можу сказати, каже, за вашого Сергія? Може він уроку і не знає, але він всі 45 минут отак і дивиться на мене. Може він літає в облаках, може він щось своє мечта, але він дивиться на мене і мені приємно дивитися в його голубі очі, каже. Позитивно, хлопці казали, ніколи не було проблем. Поведінкою такий, да, ну всі наскільки, ясно, що жалко в будь-якому випадку це, але як він міг піти на контракт, як він міг, ну він такий спокійний, він такий, ну знаєте, як правило, чомусь у людей, я говорю, ну життя складається, да, плюс, судьба така. Да, доля. З теплотою в голосі та сльозами на очах бабуся згадує про дитинство свого онука, хлопчика з блакитними очима, а дідусь захоплюється вміннями Сергія. Який він був в дитинстві? Самий цей любимий хлопчик із голубими очима. Да. Самий любимий онук. Ну, він остав, все робив, робив, все допомагав, він у техніки взагалі розбирався капітально. Він остався, вона та ще розійшлася, йому було машину. Два місяці. Вона розійшлася. Сіло посадили. По одному, допустимо, ви? Ну, кажи, кажи. Так, так. І ми з ним усе время він коло нас. Він і в школу ходив. Дядушка це в п'ятницю із роботи на мотоцикл або на велосипед і поїхав його забрав із садика. І він у нас усе це п'ята субота, неділя, у понеділок можемо відправити його. Канікули він це время в нас. Хороший дуже. Бабушки дідусь. А чого я добавлю, чого любимий породився ж на бабушки на день рождения? Ну да, подарунок. Це бабушки подарунок по житті, да? Да, подарунок. Дідушка, а що там техніку любив сюди, да? Техніку вообще. Любе, так, вміє. Все ремонтує, все. Ну це саме мішка. Ні, за телевізор зробив все, що треба. Я попала в больницю за це з інсультом. А він прибіг до мене, а в його не було тихого на ножки надівати. Ну, пахі. А він кричить, я піду, бо моя бабушка лежить. Він кросівки скинув, покинув і в носках побіг до мене. Бабушко, як ти? А я прийшла з больниці. О, так. Да. Він мене теж виходив. На ноги поставив бабу. Бабушка, вставай вже. А як у Сергія, то я ж годно жала. Він мене це ззаді за пояс візьме за халат і ходить по хаті. На коляски візьме, по селі я жила в Мар'янівці. Він мене в коляски каже, так, як Сережа, та мені стидно. Бабушко, чого це стидно? Не переживай. А тепер і він бідненький такий. Нічого, нічого, вже все. Для кожного доля готує випробування. І надзвичайно важливо, щоб поряд були люди, на яких можна покластися, які допоможуть і підтримують. Радує, що окрім рідних є волонтери, які щиро люблять своїх захисників. Алінка, Алінка, та я це була наша волонтер. Коли був День захисника вітчизни, ми її подали на подяку і селищний голова їй премію 500 гривень. І вона підходить і каже, я хочу Сережі. Галінка, чому ти це зробила? Тому що я люблю свою країну і ті воїни, які її захищають, потребують допомоги. Ну, дружні, вони такі дружні оце. Хто-небудь один починає тільки гуляти по палаті, і вже він помагає тому. Тому, да, там, то медсестру позвати, там хоча кнопочки ті є, то винести, то піднести, то чай зробити. Вони між собою такі дружні там взагалі. Сплочені такі хлопці всі. Навіть я дивлюся по Сережці, оце, де чоловік, і вони оце, тільки случилося оце таке все, оце, ще в Харкові Сережа був, а ми з чоловіком вже там коло Сережі, вийшли ми в коридор, Сережу забрали на перев'язку, а ми в коридор вийшли. Підходить медсестра, каже, ви знаєте, до вашого сина там ціла делегація, каже, приїхала. Я їй кажу, ну пустю, щоб тільки тихенько було, там каже, ціла делегація. А ми з чоловіком дивимося один на одного, ну хто це може в Харкові? Не згода. А там Юля і ціла їхня
Боже, вони там ті коробки з апельсинами, там вся поліція ті апельсин чи мандарини їли. Понавозили там з цього. А заходять в палату, а їх там скільки? Чи 12, не? Боже, так не більше. А ті лише сльозки отак по бокам так стікають, котяться. Вони такі радості, вони ж удалися, що вони. А чоловік погадувався, але не сказав. Ну, це ж бачите, це кажуть військове братство, да? І той, хто тут награждав, і хто там не побував, той не може зрозуміти, да, Сережа? От коли, допустимо, ми запитуємо, чого йдуть оце на контракт, ну вже ж прийшов, вже ж можна по це. Оце ті відчуття, от дійсно людських стосунків, справжні. Не оці, що вже зараз отут на гражданській, з підлістю, якоюсь такою егоїзмом, допустимо, і пофігізмом. О, а там воно ще оте ось. І зараз, дивіться, не забувають вони його, вони постійно дзвонять, працівники поздравляють і так переписуються, дзвонять, всі хлопці його, всі. Там все оце волонтери, там, що тут у нас, що там, це все на волонтерах, все волонтери. Там навіть так хлопці, вони що-небудь як треба, там, допустимо, не обращаються нікуди, там, допустимо, не... Оце волонтери, всю, все вопроси рішають волонтери. Бо що є такі так. Люди, як вони впливають. Оце... Да, там у нас волонтерця, я вже забула, який звати синок. Наталія Арестова. Це волонтер от Бога теж. Боже, вона все малейша. Вона тут Сережі оце ортезу це робили. Оце платили за нього гроші, бо треба було платити за нього. І треба було таксі, щоб їхати до клініку. Там йому пробивали током, що чувствительність. Так вона теж, да, один раз вона його возила своєю машиною, один раз вона зазвонилася, все, ми там з Юрією були дівчинки, ну таксі вже визвіть, яка вона там заболіла сильно була, в таксі, яка, поїхали нормально, все. За все вона, ніхто, це волонтери. Так вони і врачі визивали за граніта, да? Волонтери. І оце вони зв'язуються за раніцею, це, там всі вже, вже там в друзях, теж скільки і спортивані, там, він з ними переписується, волонтери, оце. Бачите, є скрізь. Там теж оце Небесна сотня, це називається, це волонтерські, оце прям пригоди в госпіталі, так, на КПП заходиш. Там теж фермера оце, то ящик яблук, то виноград, оце, тоді оце волонтери беруть і по палатах хлопця, хто не лежачий, ну, лежачий, хто не ходячий, розносять. Тож і персики, і що хочеш, бо люди ж це самі приносять. То що може приносить. Та бабушка теж. І така, що це носочки в'яже, приносить туди. А одна бабушка прийшла, пиріжечки носить. Це Сережа ще не ходячий був. Принесла пиріжків. Старенька така бабушка. І з тої пенсії викроїла моєму дитині да. Під подушку. Сережка лежить так у сльозки, а вона йому під подушку. Ми, що вона йому так під подушку? Вона з пенсії 500 гривень йому під подушку положила. Один там дідушка прийшов, теж такий пожаленький, там вірші йому читав, да, синок, сам сочиняв. Там такі вірші за душу беруть взагалі. А там во Львові теж дівчинка така оце, невеличка така теж, з мамою, Фіалка фамілія. Я ж її звати, Софійка. Боже, як вона любить цих хлопців. Вона кожного обніме, кожного поцілує, до кожного пригорне. Це рисуночки теж рисує, приносить. Боже, вони цвітуть под нею, от тої дівчинки. Вона така теж балакуча така, і це розказує, до кожного сяде, пам'ятаєш? До кожного сяде, отаку фотографію, за шийку обніме, притулиться. Така вже дівчинка. Кожний день з мами ходять. Ні, то ж дитина як росела, так. Дивіться, дитина маленький, вона виховується. Маленький волонтер. І так і нравиться, вона це з пластиліна, оце по дівочки разні, це рисуночки, і поприліплює їм там коло кровати. Йому все в те время була сама більша це піддержка. Мати, дідусь з бабусею, кохана, це дуже велике. Ми щиро дякуємо Сергію за його мужність і силу духу. За наш із вами захист.